знову були на рештках позицій. 0-2 імені мінус 2 армії світу. І, зокрема, понаходили там, ну от, дивіться, яка віщ. Це, коротше, пояснили мобілізованим, що в них є скелет, є серце і кровоносні судини. І отже, їм можуть ці судини як мінімум повредити. Тому сказали, що дивіться, є жгут-турнікет, така є хороша штука. От якщо у вас ноги, як у русского солдата, цього бризне кров, або її відірве кігем'яням, або там он з рукою щось, то можна, можна накласти жгут-турнікет. Но жгутов турнікетів нема. Є жгути есмарха, я вже показував, по-моєму. Є у мене там, он, така у мене там в колекції сумочка, де ніяким жгутом не пахне. Но зато біля от этой фігні, лежала вещь. О, это перев'язочний пакет. Діди воювали, називається, зразка 89-го року. Бачите, 11, скільки там, скільки копійок коштувало. Воно, звісно, дуже помічне, вместе з цією брошурою може врятувати, непонятно від чого, не один десяток русських людей. Ну, за таких умов остається, що робити воїнам? Воїнам залишається виключно молитися. Для них підготував хтось, непонятно хто, молитвослов православного воїна. Тоже бачиш, все таке красиве, блін, в неряшливому цьому кольорі російського солдата. Но саме цікаве, звісно, отут. Молитва святому Архангелу Михаїлу. Для тих русських людей, які не знають, що Архангел Михаїл – це покровитель Києва, я вам розказую. Це покровитель Києва. Моліться йому безполезно, просто залазьте спокійно в пакет і відправляйтесь назад свій Муром, Москву, де откуда Тулу, откуда вас там привезли. Ну, вже отаке. Отаке знайдено на позиціях, нічого нового. Таке. Візьмемо Харків за 2 дні, візьмемо Київ за 3 дні. Ну, таке. В общем, шмобіки, читаємо, перев'язуємося і молимося. І вертаємося додому в пакетах.